Росіяни атакують по всіх напрямках. Від тинок Східного фронту, від Костянтинівки до Вугледара зараз найпекельніше. І щоб обрізати там логістику наших військ, росіяни намагаються захопити основні і найбільші міста – Покровськ, Мирноград, Курахове. Населені пункти розбивають артилерію. Ракетами та кабами фронт підійшов надто близько. Одну з ділянок там непохитно тримає десантники 79-ї Таврійської бригади. Хлопцям вкрай необхідна наша допомога. Підрозділам катастрофічно бракує дронів. Тож долучитися до збору ви можете далі за реквізитами в репортажі. Пожежні машини на вулицях спорожнілого Курахового вже стали цілодобовим явищем. Тут усе затягнуте їдким димом від пожеж. Росіяни б'ють по місту артилерією та кабами. Тож гасити полум'я тут просто небезпечно для життя. Та рятувальники це відчайдушно продовжують робити. Ще місяць тому тут працювали магазини, аптеки, ринки, тепер Курахове. У буквальному сенсі – в руїнах. Росіяни змогли просунутися на трохи більше, як 10 кілометрів до міста. Вулиця, на якій живе пані Люба, майже повністю вигоріла через обстріли. Пенсіонерка в розпачі, але розуміє, виїжджати треба якнайшвидше. Це ж треба транспорт, гроші нема, пенсії немає, і як його втікати відсюди. А треба чекати. Вже пошти всі пов'їжджали. Страшно, що стріляють кругом. І ночі стріляють, бачите, під ним. Ситуація на Курахівському напрямку стала критична, коли росіяни підійшли до містечка Селідове і почали розширювати свій плацдарм у бік Курахового та Вугледару. З боку окупованої Мар'їнки та Новомихайлівки ворог не припиняє щоденні штурми по лінії нашої оборони. Якщо росіянам вдасться її пробити, місто опиниться в кліщах. Одну з ділянок у цій смузі оборони вже майже 2 роки тримає 79-та Таврійська десантно-штурмова бригада. Позиції десантників росіяни штурмують щодня, тож роботи у хлопців удосталь. Десанти готовий. Люс готовий. Одна вогонь. Постріл! Буха! Домовий постріл. Буха. Постріл! Так розрахунок важкого міномету підтримує піхоту на передньому краї. Робота важка і відповідальна. Та й в росіян проблем із боєкомплектом немає. Бомбами, ракетами та артилерією вони рівняють усе навкруги. Під щільним вогнем і тил, і передній край. От, дивіться, це бліндаж у... Як мінімум 3 накати з землею, але, як бачите, витримати ось влучання каба, це підкрилок від нього, ось така споруда не змогла. Ця тактика зветься «вогневий вал». Росіяни завжди сунуть його перед своєю піхотою, і ця пекельна круговерть тут не припиняється. Так само, як і мінометники, ця група пілотів БПЛА прикриває піхоту. Матвій зараз вишукує російських армійців, які намагаються просунутися якомога ближче до наших окопів, а вночі атакувати. Як складно зараз на позиціях, хлопцеві не треба пояснювати. Він сам 1,5 роки був піхотинцем. Тіла гранату, зробив розрив. Від вас багато залежить. Ну, від вашої роботи маю на увазі. Життя людей. Життя піхоти наша, яка в найскладніших ситуаціях, обставинах, зброщики, просто розвідка і впівічники – це найперше, нам треба прикривати піхоту. Але іноді прикривати побратимів просто нічим. Кожну втрату борта хлопці переживають як особисту трагедію. Ноль. Втратили дрон? На жаль, так бувають такі ситуації, коли треба виконувати бойове завдання. Чи кажуть, що йде переміщення піхоти, можна і, так сказати, втратити дрона.
Від ворожих квадрокоптерів просто дзищить у вухах. Російські ударні дрони вже активно полюють у наших тилах, щоб відрізати логістику. І це велика проблема, каже Олег. У них суть – це територія. У них не суть там збереження життів, збереження чогось живого, просто захоплення території. Віха. Так, одна раз. Можете чути, да, от. Якби такі засоби, як використовує противник постійно. Це така одна з основних зброй противника. Стримувати ворога стає дедалі важче, але десантники впевнені, якщо не зупинити його тут, то Донеччиною росіяни не обмежаться. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Кирепко, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».